Взагалі під керівництвом Арсена Борисовича і Степана Тимофійовича в минулому році в Україні була створена з нуля Національна гвардія держави. І в поточному році ми також будемо займатися модернізацією і оновленням складу. Друге, Арсен Борисович розпочав реформу Міністерства внутрішніх справ. Вона передбачає скорочення чисельності працівників Міністерства внутрішніх справ, але одночасне збільшення як ефективності, так і заробітної платні в системі Міністерства внутрішніх справ і для рядових міліціонерів. Ми по-іншому корупцію не подолаємо. І третє, це в поточному році у нас повинна з'явитись нова якісна українська поліція, яка стане взірцевою поліцією і буде відповідати європейським стандартам по тим містам, розпочинаючи з міста Києва, про які щойно заявив міністр. Завтра міністр підписує угоду з нашими американськими партнерами щодо надання технічної допомоги в розмірі $26 мільйонів США на будівництво нової моделі дорожньої поліції в країні і на реформу Міністерства внутрішніх справ. І це те, що з чим стикається кожен громадянин країни. Наша безпека на дорогах, наша безпека на вулицях. І Арсен Борисович тут надзвичайно відповідальний і переконаний, буде ефективний в реалізації цієї реформи до кінця поточного року.